Право на вибір. Уповноважена з прав людини Верховної Ради Людмила Денісова закликала повідомляти її про всі порушення виборчого права. Для цього в Офісі омбудсмена відкрили спеціальну гарячу лінію. Номер телефону ви бачите на екранах. Він доступний щодня з 9 до 18 години. Також можна написати листа. У нас і зараз працює гаряча лінія. Дзвінки всі, які в межах країни відбуваються, вони безкоштовні. Можна звертатися і через електронне звернення, можна зайти на сайт ombudsmana.gov.ua. І там є написано електронне звернення. А в день виборів, саме 31 березня, ми будемо працювати з 7 години ранку до 22 години ввечері. Тут у нас буде працювати кол-центр. Ми будемо реагувати на будь-яке звернення наших громадян, якщо право їх порушено.